Європарламент підтримав надання Україні статусу кандидата в ЄС. Це ще не фінальна крапка, рішення ще має ухвалити Європейська Рада, тож очікуємо, що станеться це саме сьогодні. А от резолюцію Європарламенту підтримали 529 євродепутатів, проти висловилися 45, утрималися 14. Рішення ухвалили перед самітом лідерів держав-членів ЄС, який стартував сьогодні у Брюсселі і триватиме 2 дні.